Друзі, всім привіт! 25 червня. Гребемо ячмінь. Так, це нам не треба. Гребемо ячмінь. Вчора ми його підворушили. Отакий на даний час у нього стан. Аж шелестить. Так, підворушили вчора. Зараз гребемо і будемо тюкувати. Так, хтось у мене питав, що за гребка. Значить, виробник вірок з Польща. Отак, значить, воно зрібає. Щоб ворушити, просто вона перевертається. От колесо, те, що перше стає назад, а те, що ззаді стає наперед. Об чому трохи радіус кута так і міняється, і вона робить отаку картину. Клас. І є. Так, також цікавилися, хтось стояв перед вибором, брати на 4 чи на 5. Аби зараз вернути той час, коли ми брали на 5, ми б взяли б на 6. Все практичніше, набагато. Тому, ну, у кого дивлячись, які площі. На 5 самий оптимальний варіант. А на 6 взагалі просто бомба. Так, Орел в роботі. Так, а такий волочок, значить, получається. Хороший. Так, так ще мене хтось питав, які обороти на ВОМі, коли ми тюкуємо. Ну, хлопці, на 540, а які там можуть бути обороти? Також там писали, що от аби був МТЗ, ходили б швидше, аби тут косили. Так тут маса величезна була. Не питання, він